Поліцейські провели обшук вдома у Андрія Терна, якого батьки Дениса Чаленка вважають винним у загибелі сина. Про це сьогодні під час брифінгу у Прилуках сказав заступник начальника головного слідчого управління Нацполіції Микола Батюк. А що стосується Терна і відпрацювання його на причетність, то нами проведено значний обсяг слідчих дій. В тому числі вчора були проведені обшуки за місцем проживання Терна. Вилучено його телефон. І по цьому телефону також призначено комп'ютерно-технічну експертизу, в ході якої будуть встановлені і виявлені не лише ті файли, які містяться на сьогоднішній день, а навіть ті, які були раніше записані, але видалені. Водночас, як сказав Микола Батюк, у Андрія Терна є алібі. У день смерті Дениса Чаленка той був вдома в селі Антонівка у Варванському районі. Також на брифінгу Микола Батюк сказав, що нині після отримання висновків усіх судово-медичних експертиз проводиться комплексна експертиза обставин загибелі хлопця. Незважаючи на те, що ми отримали висновок судово-медичної експертизи, відповідно до якої на тілі вашого сина не виявлено тілесних ушкоджень, характерних для нанесення ударів, ми продовжуємо і працюємо над тією версією, що це могло бути умисне вбивство. Поки ми не з'ясуємо всіх обставин, ті, що цікавлять слідство, то ми відкидати цю версію не будемо. Світлана Чаленко, мати загиблого підлітка, каже, на брифінгу не відкрила для себе нічого нового. Ми залишаємося на тому ж етапі, на якому ми є. Потяг, ніхто не бив, ніхто не трогав, придавив. Тобто ми самі не розуміємо. Вони нас обманули з експертизою, і тепер вони комплексну. Це ми розуміємо, як провести комплексно, якщо тіло дитини заховане. Будемо, якщо ми нічого не доб'ємося, то тільки ексгумацію робити, але ж також ексгумацію, щоб добитись нам ексгумації, нам ніхто її не дасть. Прокурори не дадуть. Це тільки через суд, і це довготривалий час, і ми це розуміємо, і ми будемо йти на це, якщо ніхто не буде нас чути і бачити. Але ми підемо до кінця. Нагадаємо, тіло 14-річного Дениса Чаленка знайшли ввечері 29 жовтня на залізничній колії у Прилуках. Перша версія поліції була про те, що хлопця збив потяг. Родина Дениса із нею не погоджується. Батько хлопця Віктор Чаленко стверджував, його сина спочатку вбили, а тіло кинули на колії. Як сказав головний слідчий Нацполіції Максим Цукірідзе, за результатами повторної експертизи на тілі загиблого немає ушкоджень, які завдали руками чи ногами, або травм від ударів сторонніми предметами.